Зведення нового терміналу Запорізького аеропорту почалось 2 роки тому. Зараз споруда майже готова. Будівельники повністю звели каркас, зробили покрівлю та закінчили фасад. На початку холодів підрядники мають завершити благоустрій прилеглої території та встановити електроопори. А з обладнання допоміжного, яке тут, я дивлюсь, виведено? Дивіться, да, закладені фундаменти, прокладені кабельні траси. Орієнтовно 15-17 листопада приїдуть опори освітлення і будемо встановлювати. Тривають роботи і всередині терміналу. Зараз підрядники розпочали внутрішнє оздоблення аеровокзалу. Вкладають плитку, фарбують технічні приміщення, заводять комунікації. Серед основних завдань – монтаж обладнання, необхідного для роботи терміналу. А саме – облаштування інженерних мереж. По інженерії ще трошки є де докластися. Як ви бачите, влаштовуються мережі димовидалення, вентиляції, кондиціонування, опалення, водопостачання. Підвалі ведеться монтаж індивідуального теплового пункту. Останній тепловий пункт надасть можливість регулювати температуру в залежності від погодних умов. Крім того, роботи терміналу забезпечуватимуть і допоміжні споруди. Це котельня, трансформаторна підстанція та насосна станція. Зараз там триває перевірка обладнання. На початку листопада почнуть облаштовувати і багажне відділення. Міський голова зазначив, усі роботи мають завершити у грудні. Після цього термінал запрацює у тестовому режимі. Закінчимо будівництво. В цьому році далі піде, як кажуть, тестова така наладка обладнання того, що там буде, і потихеньку будемо його запускати. От. Дуже це така велика, кропітка робота, щоб всі розуміли, це не так просто, тому що це і безпека руху повітряних суден, це і взаємодія всіх, як кажуть, агрегатів комплексів, взаємодія із авіаперевізниками, да і з усім, як кажуть, світом, тому що на сьогоднішній день, згідно до того, що в аеропорту є своє обладнання, як кажуть, наш аеропорт сьогодні бачить на, як кажуть, мапі світу. Руководство предприятия ведет кропотливую работу, организацию переговоров, проведение переговоров как с национальными авиакомпаниями, национальными авиаперевозчиками, так и международными авиакомпаниями по развитию маршрутной сети, по увеличению количества рейсов как по существующим, так и по новым направлениям. Площа нового терміналу становитиме понад 12 тисяч квадратних метрів, пропускна спроможність якого – близько 400 пасажирів за годину. Це 150 на внутрішніх рейсах та 250 на зовнішніх. Крім того, з відкриттям терміналу мають з'явитися нові авіаперевізники та нові маршрути. Робота у цьому напрямку триває і зараз. Також ведуться перемовини щодо закордонних авіаперевізників з питань бюджетних рейсів до Європи. Нагадаємо, вже з 22 жовтня Запоріжжя Запорізький аеропорт повністю поновить свою роботу. Євгенія Верті, Микита Денега, телеканал Z.